Щорічно в березні світ згадує про туберкульоз. Для Слов'янська це питання теж актуальне. В минулому році 10 людей померли від туберкульозу. У Слов'янську провели акцію до Дня боротьби з туберкульозом. В стінах медичного закладу роздавали листівки і розповідали про небезпечність і підступність туберкульозу. Для чого ми проводимо сьогодні акцію? По-перше, щоб люди були насторожені в відношенні туберкульозу. Епідемія не закінчилась. І ми продовжуємо боротьбу з туберкульозом. Хоча відмічається некоторая стабілізація процесу. Зараз заболіваємость у нас на рівні 2014 року. На кінець 2015 року зареєстровано 84 хворих на туберкульоз. Тому, за словами спеціалістів, цю хворобу ігнорувати не можна. Сейчас на первый план выходит именно коинфекция, это сочетанная инфекция, допустим, ВИЧ-инфекция и туберкулез. И также преобладает сейчас мультирезистентный туберкулез. Что это такое? Это появились новые формы туберкулеза, устойчивые к лекарственным препаратам. Тяжелый туберкулез, который лечится очень длительно, от 18 до 24 месяцев. И только если больной сам хочет и сам настроен на это лечение. До Центру здоров'я приєдналися і медичні установи та громадські організації. Безкоштовно вимірювали тиск, розповідали про рак молочних залоз і визначали рівень цукру в крові. Ця щорічна акція направлена на те, аби нагадати про необхідність бути уважним до себе та свого здоров'я.